Так Україна зустріла свою олімпійську збірну. Серед тих, хто повернувся з Ріо з медаллю – хмельничанин Дмитро Янчук. У каное-двійці з львів'янином Тарасом Іщуком він виграв бронзу на дистанції 1000 метрів. Відтоді минуло вже майже півроку, та Дмитро Янчук і досі пам'ятає відчуття від спортивного турне в Бразилії. Коли повернувся, це було щось таке феноменальне, що стільки людей, всі знають. У нас було 2 місяці відпочинку, я їх проводив активно з друзями, це все давно не бачилось. Підготовка була дуже довгою до Олімпійських ігор, виснажливою. Торік у листопаді для Дмитра Янчука розпочалися навчально-тренувальні збори. Втягнутися в роботу, пригадує каноїст, було нелегко. Було дуже тяжко, мозолі на руках, такі, знаєте, в сантиметрів 3-4, але втягнулись, потім в Карпати поїхали на лижі. Після Карпат Дмитро Янчук полетів до Туреччини. Перша частина базових тренувань для нього вже закінчилася. Друга стартує на початку лютого. Треба накидати багато кілометражу. І якщо на нашу дистанцію 1000 метрів, треба накидати велику базу. І ця база складається з довгих, якби по 20-22 кілометри за тренування. Треба накатувати базу і піднімати силу. Це штанга. Це зранку вода, а ввечері зал штанги. Цього року Дмитро Янчук планував відновитися і відпочити після Олімпійських ігор. Та каже, коли вийшов на воду, передумав. І тепер хоче об'їздити якомога більше змагань. Перші з них мають відбутися навесні. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.